20 Івано-Франківськ. Лицарі з українським серцем. Майбутнє України у їхніх руках. З мікрофоном Любов Крання. Вітаю вас! Бажаю здоров'я, панове ліцеїсти! Вільно! Ми у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Не так давно тут дислокувалася ракетна бригада 432. Там знаходився відомий ракетний комплекс «Точка». Військові з сумом залишали своє містечко в надвірній. Навіть прапор не спустили під час останнього шикування. Він довго майорів на флаштоці в очікуванні нових господарів. Щоб відновити спустілі казарми, знадобилося 10 мільйонів гривень, які влада виділила з обласного бюджету для ліцею. Макети тактичних ракет на подвір'ї від колишніх ракетників тепер символізують військове спрямування загальноосвітнього навчального закладу, розповідає директор ліцею полковник Микола Мартинюк. Це 8 клас, який займається перший рік у нас. Дійсно, скажімо так, то, що діти проживають і навчаються в колишніх казармах, там, де була колишня військова частина, і, можливо, дух такий військовий тим і передається. І плац справжній залишився, і приміщення, де проходили навчання, проводилась бойова підготовка для воїнів Збройних сил України, теж переобладнані, але вони залишилися. Спальні приміщення повністю залишилися, тільки проведений, без сумніву, капітальний ремонт і реконструкція. Кожного, хто приходить, зустрічає стела, яка теж збереглася від військової частини. Ми її тільки оновили, і лозунг обновили «Пишайся навчанням Прикарпатському ліцеї». Це нагадування, як ліцеїст заходить в наш навчальний заклад, про те, що навчанням Прикарпатському ліцеї потрібно пишатися. Що це заклад нерядовий, заклад специфічний, заклад єдиний Івано-Франківської області. Має свою, можливо, невелику, але дуже славну традицію, і ці традиції треба підтримувати, їх збільшувати. Військово-спортивний ліцей на Прикарпатті започаткував Орест Дичковський, чиє ім'я і життя належало Україні до останнього подиху. В одному з інтерв'ю тих років він сказав так: «Ніхто конкретно у нас не займається вихованням справжніх українських патріотів, забуваючи, що за Україну треба не лише вправно молотити язиками, а якщо доведеться, і життя віддати». Військово-спортивний ліцей-інтернат півтора десятка років тіснився на околиці сусіднього райцентру Богородчан у тимчасових приміщеннях. До новосілля Орест Дичковський не дожив усього кілька місяців. На фасаді – меморіальна дошка засновникові ліцею. Його ідеї ж підтвердили свою життєздатність. Моя співрозмовниця Віра Бойко – педагог-організатор, яка працює в ліцеї від його заснування. Прикарпатський військово-спортивний ліцей наступного року відзначатиме 17 років від свого заснування. Історія створення ліцею дуже тісно пов'язана із іменем пана Ореста Дичковського. Він має приналежність по батьковій лінії до родини патріарха Йосифа Сліпого. Треба було мати великий талант, аби на порожньому місці створити заклад цілком нового національного типу. Вже в той момент вся Україна почула, що в Західній Україні, в Галичині, є такий навчальний заклад. То був надзвичайно цікавий період. Ми ставили перед собою важке завдання від батьківського порогу до лицарського вишколу. В нас є книжка ліцеїста, і в цій книжці таким заповітом є «Ліцей – нова школа України, дім військового гарту і патріотизму». Розпорядок та навчання у ліцеї максимально наближені до реалій служби в армії. Чергові наряди, наряд біля славнозвісної тумбочки, марші, команди, похід строєвим у їдальню. Це в нас другий сніданок після третього року. От вони приходять, тут уже молодші командири накрили столи. Кожен сідає за свій стіл. Поміняли що? Помінялось якість харчування, без сумніву. Помінялось, бачите, яке світле, прекрасне приміщення. Я думаю, що таких і Збройних силах зараз не в кожному військовому підрозділі можна таке побачити. Я думаю, що помінялось, без сумніву, відносини, бо це діти. Там і добавочки завжди кухарі дадуть. Сам раціон у нас, постанова Кабінету міністрів, затверджена норми харчування ліцеїстів. І ми по цій нормі харчуємо чотирикразове харчування.
військовому козиряючи марширують підлітки в одностроях. Милуємось стрункою поставою, вродливими обличчями, що дихають здоров'ям. На курсантських погонах – сержантські смужки. Ми імітуємо всі, скажімо, правила загальновійськових статутів, життя військової частини в тих питаннях, які не суперечать правам про дитину, закону про загальну середню освіту. А сержанти – це із кращих ліцеїстів. Протягом декількох місяців ви виявили ті, які мають моральний авторитет, які краще вчаться. Ми серед них підбираємо кращих, і вони от зараз молодшими командирами стають виконувати такі функції. Нотатки журналістського блокнота різних років. Ми самі колись із задоволенням йшли в армію. Це було престижно і необхідно. До того ж, служба відкривала значні перспективи пільги при вступі до вузів, службу в органах внутрішніх справ. Для багатьох сімей Прикарпатський військово-спортивний ліцей якраз і став трампліном у життя. Я скажу, частина дітей є після 7 класу, який вже хоче бути маршалом чи генералом. Дуже велика частина батьків видає для того, щоб ми їм такі чоловічі риси тут привили. Організованості, дисципліни, бути відповідальним за власні вчинки, ставити перед собою цілі і досягати цих цілей. Тому що спілкуюся інколи з батьками, з чоловіками. А ви самі служили в Збройних силах? А ні, я не служив. А що ж ви дитину віддаєте Прикарпатський військово-спортивний ліцей? От мені би хотілося, щоб такі тариси були вже. Ви самі в Збройних силах служили? В Дрездені служив. Полковник Куцай Микола Никифорович. У нас розроблена спеціальна програма з військової підготовки, з предмету захисту, з спеціальної фізичної підготовки і інших предметів, які готують дітей до безпосередньо служби в армії. Значить, задачею постанови Кабінету міністрів є підготувати їх в обсязі виконання обов'язків молодшого командира, тобто сержанта, командира відділення, замком взвода, старшини роти. Тобто оці от маленькі дітлахи, яких ви бачили на плацу, вони вже починають вивчати ази військової служби. Коли вони перший раз в руки в зброю дають? 8 класу. Діти з 8 класу вивчають основи вогневої підготовки, знайомляться з сучасною практичною зброєю, приймають участь в спортивних змаганнях чисто військово-прикладного характеру. Але бойові стрільби з зброї у нас? Після 10 класу, згідно програми військової підготовки, в червні місяці ми проводимо польові збори, де діти, отримані знання теоретичні у військовій справі, переносять чисто на практичну площину. За час роботи ліцею путівку життя отримали 1104 юнаки, в тому числі 33 міналіста. Серед них 452 продовжують навчання у вищих військових навчальних закладах Міністерства оборони України. Колишні випускники часто навідуються в рідний ліцей, надсилають вітання. Андрій Чудик, кандидат у майстри спорту з рукопашного бою, нині старший викладач у навчальному центрі Державної прикордонної служби України, удостоєний медалі за мужність в охороні державного кордону, Андріївської медалі за віру та вірність. Ось звістка «За океану» від випускника 2000 року Ігоря Коржовського, який, закінчивши Харківський військовий університет, служив в окремому аеромобільному батальйоні міста Житомира помічником начальника штабу і був направлений на навчання у США. Фотографія Коржовського, він виступає в офіцерському клубі в Форт Майер, Сполучених Штатах Америки. Спостерігач від ООН в Судані, Петриляк, капітан. У нас є льотчик. Капітан Фідинський Максим тут в Франківську. У нас от на день ліцею парад такий випускників проходить. У ліцеї сформувалося вже немало своїх династій. Про братів Кудряшових Україна сьогодні знає небагато. Торік сенсаційна звістка облетіла Збройні сили. Чемпіоном на 4-му відкритому чемпіонаті з рукопашного бою серед аеромобільних частин спеціального призначення імені генерала армії Маргелова став Володимир Кудряшов, студент Академії сухопутних військ. Окрім спортивних результатів, вузівських професорів другокурсник вразив знанням англійської. Звідки ж такий ерудит, поцікавилися в академії? З Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Я так розумію, це є брат Володимира Кудряшова. Любомир, я в 8-му В-класі, мені 14 років. Вирішив йти стопами брата, так? Так. Мені брат казав багато доброго про ліцей, казав, що як піду в ліцей, стану настоящим хлопцем. Коли він поїхав в Миколаїв, всі дуже сильно хвилювалися. А потім, коли він приїхав, в мене навіть були сльози на очах від радості. Ти займаєшся спортом? Так. Тейквондо.
3 рази в день в Олександра Михайловича тренувальні. Ну от на змагання їздили для початківців змагання. Друге місце взяв. А яким військовим ти хочеш бути? Та хочете як брат десантником. Ух ти, ну, це еліта армії, так вважається, так? Десантні війська – це… Сім'я Кудряшових мешкає в Івано-Франківську. Я вдячна Богові, що є такий ліцей. Найперше, що сказала мама Парасковія Васильівна під час зустрічі. З чого починався шлях нашого чемпіона? Володя хотів бути військовим? Ну як, не спочатку то все. Саме перше він в школі займався гімнастикою. Після школи поступив у військово-спортивний ліцей, він знаходився ще в Богородчанах, 8 клас. Я скажу, це його вибір чи ваш? Ні, ви знаєте, він хотів. Він ще малесенький, бо він ще говорити не вмів. Питали, Володя, а ким ти будеш солдатом? Він казав. А він почув, що там є тейквондо. Ну і врешті наш і тато військовий офіцер, ветеран 38-ї армії. Любомир, молодший, коли сказав, що він буде так само? Ми приїжджали до брата, коли ще Богородчанах був. І він там вже побачив, він вже був би йшов, ще був в третьому класі, він вже хотів туди йти. Він не міг дочекатися, коли вже буде 7-й клас, щоб попасти в ліцей. Ви знаєте, ви так гарно сказали, що я молю Бога за цей ліцей. Ну я побачила там, що він в надійних руках. Тому що, ну, хороші там вчителі. Угу. Дякувати їм, дитина моя в люди пішла. Кудряшови з діда-прадіда були воїнами-захисниками. Військовій династії уже 120 років. Прадід Григорій Іванович Кудряшов був учасник Першої світової війни, офіцером був. Був кавалер Георгіївського Хреста. А ви знаєте, Володя рівно через 100 років родився. Прадід 1892-му, а Володя вже через 100 років його правда. А звідки самі ви родом? Я з Богородчанського району, а чоловік з Саратовської області. З Росії, він тут служив, був військовий. І так йому сподобалася дівчина. І так, що тут залишився. Ага. Тут. І тут у нас такі діти. Його батько також тут служив, тут воював офіцером Карпата. Мав орден Червоної зірки за бій в Карпатах. А так доля склалася, бачите, як чоловік. Каже, хто би подумав, що в нього тут будуть внуки. От якби, каже, тато знав. Почесну грамоту чемпіонові Збройних сил України вручав сам командувач сухопутних військ Геннадій Воробйов, розповідає Парасковія Васильівна. Зараз він на третьому курсі факультету аеромобільних військ та розвідки. От він далі продовжував займатися спортом там. Він каже, це не просто чемпіон, а чемпіон Збройних сил України. Так, звичайно. Я щаслива, тому що в мене старший син інвалід. Дитинства, церебральний параліч, ну і Бог мене нагородив. Як от Володя привітала, я плакала і не могла говорити, і зараз не можу. Парасковія Васильівна, ну, ваші сини будуть офіцерами, обрали собі таку… Дуже я переживала, я кажу, а ще десант, я кажу, ну піди на якийсь інший факультет, щоб спокійніше було, йому треба було парашут. Ну і вже нічого, успішно проходить там службу, вже може, 28 стрибків і нічні стрибки. Він задоволений. По телефону майже кожен день розмовляю, як там. Все добре, відповідає, все нормально. Ну і слава Богу, все за Любчика, як Любчик цікавиться. Також каже, хай йде займатися тхе-кво-до до Корсака Олександра Михайловича. Так, обов'язково хай йде займатися. А Любчик, правда, він ще полюбив футбол. Тренер хвалив його. Це не тільки вони по спорту. Це і так. Навчання він підтягнув ще краще в ліцей. Мені здається, вони би себе так ніде не знайшли. Це точно. Це не то, що я щось прикрашую. Навіть я замало сказала. Дійсно, дивився, такі гарні хлопці, такі розумні, як мовиться, очі, відкриті такі обличчя. Дійсно, такі мають бути і... Власне, офіцери такі мають бути захисники. Я надіюся, так. Спорт – одне з найбільших захоплень ліцеїстів. Тхе-кво-до, легка атлетика, військові багатоборства, футбол. Ліцеїсти завоювали на змаганнях для свого навчального закладу уже кілька десятків почесних трофеїв, в тому числі і міжнародного гатунку. Артем Курган –
На престижному чемпіонаті Європи з тхеквондо у Швеції потрапив у п'ятірку найкращих спортсменів. Традиційно перемагають прикарпатці на чемпіонатах з пауерліфтингу та жиму лежачи. Торік чемпіонами України з відкритого чемпіонату повернулися Анатолій Літвіновський та Олександр Бірук. Впевненою перемогою на першому чемпіонаті Євразії відзначились Євген Кулак та Віталій Журавленко. А в спартакіаді серед військово-спортивних ліцеїв України команда ліцею виборола третє загальнокомандне місце. Захисниками не народжуються, ними стають. Хлопці, які приходять у Прикарпатський військово-спортивний ліцей, на відміну від багатьох своїх однолітків, мріють про військову службу. Цюрак Ростислав, 8 клас. Я Цюрак Віталій, 9 клас. Я Цюрак Богдан, 10 клас. Хто найстарший? Любомир, він зараз учиться у Харкові. Університет повітряних сил імені Кожедуба. Звідки ви? Село Пасічне. Мрієте бути військовим? Так. Маю друге відділення. Відділення 8 чоловік. Є з Прикарпаття, є з Вінниці. Займаєтесь з гуртках? Ну, я ходжу на футбол. Я записався на рукопашний бій. Теж футбол. Все подобається. Збройні сили України упродовж усіх 20 років реформуються та скорочуються. Кінцева мета – професійна армія. Не надто численна, але боєздатна. Позиція Верховного Головнокомандувача Збройними силами президента України Віктора Януковича однозначна. Сучасну техніку можна довірити тільки високоосвіченим, якісно підготовленим фахівцям. Тому важливо підвищувати якість військової освіти і професійний рівень офіцерів. Майбутня військова еліта України поки що штурмує вершини науки. На предметних олімпіадах прикарпатські ліцеїсти теж не пасуть задніх. Після уроків працюють спортивні секції, гуртки художньої самодіяльності, які охоче відвідують ліцеїсти. Юні командири зростають сильним тілом і сильним духом. До розмови приєднюється педагог-організатор Віра Бойко. У нас навчаються майже з усієї України діти. Дніпропетровська область дає нам дуже гарних ліцеїстів з п'яти хаток, а найбільше їх Вінниччина. Із Севастополя у нас є хлопчик, є Сум із Одеси. Нам не треба закликати, єднайтеся. Вони самі це єднання створюють собі. І вони кажуть, приходять і кажуть, ми будемо одружуватися на Західній Україні. І якби ви побували у нас, то ви би побачили, ну, власне, якраз ту нашу родину, ту нашу сім'ю, від якої залежить доля України. Мама, наприклад, з Вінниці, ліцеїста з 8 класу, мені зателефонувала і каже, я плакала, коли він сказав, що я ходжу кожної неділі до церкви в ліцеї. Вона каже, я сама почала ходити до церкви. У нас проходить хресна дорога. Першу хресну дорогу вів отець Роман. Ліцеїсти виявили бажання, що вони самі будуть читати стації ці. Ви не можете уявити, як вони стають іншими. Біжать, просять вибачення за те, що зробили щось не так. Тобто це є розвиток душі. Колір політичних уподобань для нашого навчального закладу не має абсолютно ніякого значення. Знову ж таки, пригадую слова Ореста Дичковського. Єдина обов'язкова умова – юнак має бути готовий служити суверенній Україні і зробити цей вибір перед вступом до ліцею свідомо. Слово директору ліцею полковникові Миколі Мартинюку. У всі часи офіцер – це був як становий хребет держави. І ми бачимо це, починаючи з далеких часів Київської Росії. Це дуже добре ілюструє період Богдана Хмельницького, Українська Народна Республіка. Ну і сучасний, я думаю, етап тільки підтверджує про те, що українська держава повинна мати міцні, сучасні, високоінтелектуальні збройні сили. Цей державний інститут, він повинен без сумніву існувати, він повинен бути в пошані всіх громадян цієї держави. Через сили Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є, що захищати, нам є, що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є, що боронити, як прийде грізний час.
Ви слухали передачу «Лицарі з українським серцем». Автор – Любов Крання. Звукорежисер – Тарас Удалов. Україні слава! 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 Слава!